У Слов'янському міськрайонному суді заслухали свідків в справі щодо побиття бахмутського волонтера Артема Мирошниченка. Судове засідання провели в форматі відеоконференції. Обвинувачені Олександр Баришок та Микола Барабаш своєї вини не визнали. Подробиці далі. Судове засідання вдруге проводять у режимі відеоконференції. Позивач, прокурор та свідки у Слов'янському міськрайсуді, обвинувачувані їхні представники та адвокати з Артемівського суду. Прокурор зачитує обвинувальний акт. Свідків попередньо з зали суду просять вийти. Наздогнавши чоловіка на узбіччі проїжджої частини, напроти будинку номер 23 по вулиці Орка, неповнолітній Барабаш, перебуваючи напроти Мирошниченка, наніс йому один удар кулаком правої руки в область лівої частини підборіддя. Від отриманого удару Мирошниченка впав на газон. Далі неповнолітній Барабаш, взявши Мирошниченка під руки, кинув його на тротуар таким чином, що останній вдарився головою тротуарну плитку. Події, про які розповідає прокурор, зафіксувала камера відеоспостереження 29 листопада 2019 року. На кадрах видно, як Барабаш та Баришок б'ють чоловіка руками та ногами. По тому, як Мирошниченко втрачає свідомість, нападники втікають. Один із свідків зі сторони позивача, батька загиблого Артема Микола Мирошниченко, розповідає, що побачив, коли прибіг на місце побиття сина. Я побачив, що лежить дійсно це мій син. Без куртки, в світері, весь в крові, і на мої позови він не відповідав. Руки в нього були зігнуті у локтях, і велась кров з рота. Обвинувачених Барабаша та Баришка поліцейські тоді затримали наступного дня зранку. Це було 30 листопада. За тиждень, 5 грудня, Артем Мирошниченко від отриманих травм помер у лікарні. Провину свою ви знаєте? Адвокат потерпілого брата загиблого Сергія подає позовну заяву про збільшення матеріальної компенсації. Ми збільшимо свої позовні вимоги на матеріальну шкоду на суму 21 699 гривень, які просимо взискати з обвинувачених, та моральну шкоду в розмірі 500 тисяч гривень. Барабаш, чуєте мене? Так. Позов, позовні вимоги потерпілого ви визнаєте? Ні. Баришок, ви визнаєте? Ні. Зрозуміло. Заслухавши чотирьох свідків, прокурор подав клопотання про виклик ще двох. Їх допитають на наступному судовому засіданні 11 червня. Наталя Нагорна, Олександр Батарчук. Новини на Суспільному.